Розглянути жодного питання з порядку денного, а всього їх було 36, депутатам так і не вдалося. Народні обранці вже навіть роблять ставки, скільки триватиме сесія. Дехто з них зізнається, така робота вже обурює, адже засідання в 2-3 дні стали звичними. Чи є хоч якісь результати з сьогоднішньої сесії – далі у сюжеті Аліни Олевич. Обговорювати перше питання розпочали аж після обіду. Рішення стосувалося змін до бюджету. На цій сесії чиновники планували додатково виділити кошти на ремонт міських доріг. Виділити 10 мільйонів гривень департаменту житлово-комунального господарства, в тому числі 7 мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг і 3 мільйона гривень на ремонт міжбудинкових проїздів. Зокрема, гроші збираються використати для таких об'єктів. Вулиця Стороженецька від вулиці Кошового до вулиці Червоноармійської, вулиця Яна Налепки, вулиця Івана Миколайчука і вулиця Героїв Майдану. Це в нас тролейбусне кільце кругом, де в нас є це 4 вулиці. Далі інший фінансовий пункт, а саме додаткове виділення грошей на проект щодо очищення води в пруті. Справа в тому, що раніше міська рада виграла грант, згідно з яким Євросоюз пообіцяв співфінансувати встановлення піскоуловлювачів. Вони повинні очищувати воду, яка після вжитку містянами повертається в басейн річки. Сума робіт за кошторис становила 11 мільйонів гривень. 10% з них мали виділити з місцевого бюджету. Вже було проведено 2 тендери. Проте чиновники оголосили їх аж через 1,5 роки після отримання європейських коштів. Фірма «Дельтабуд» виграла тоді конкурс. Відмінили рішення тендеру, по яких причинах, і вартість тоді була 8 мільйонів 100 тисяч. Та перший конкурс чомусь анулювали, а після другого виявилося, що сума несподівано зросла. Ми фактично вносили зміни в проектне рішення. Тобто той проектне рішення, яке мало фінансуватися, воно було з самого початку неправильне. Тепер міська рада замість 1 мільйона гривень повинна дати більше 9, а це вже далеко не 10%. Депутатів таке зростання суми непокоїть. Кажуть, що місто не таке багате, аби бездумно викидати гроші. Крім того, впевнені, що так хтось збирається добряче нагріти руки. Та переконують, тих, хто зробив неправильні розрахунки, треба покарати. Давали вихідні дані для проекту представники водоканалу. Водоканал – це є структурне, це комунальне підприємство Чернівецької міської ради. Водоканал є хтось куратор, розумієте? Це не просто так водоканал. Є експертиза даного проекту. Це не може так просто бути. Одна цифра – водоканал. І тут ми збільшили 9 мільйонів, 8 мільйонів. Проект пройшов експертизу. Як так експертиза могла пропустити на таку велику суму? До речі, секретар мерії Ярослав Кушнірик ще до роботи в міській раді працював менеджером на фірмі, яка саме в той час розробляла проект. На голосування проект ставили двічі, та в обох випадках не вистачало голосів. Тому депутати просили зняти його на довивчення, а от міський голова, обурившись такому протесту народних обранців, вирішив їх провчити. Я навіть сьогодні звернуся офіційно, прилюдню імена і прізвища тих депутатів, які просто роблять все для того, щоб саботувати роботу сесії міської ради. Опісля мер без пояснень оголосив перерву до п'ятниці, 31 липня, поки на сесії не розглянули жодного питання. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.